На столичному залізничному вокзалі до 75-х роковин депортації кримсько-татарського народу відбувся перформанс молоді і художників «Девам. Продовження». За інформацією Мінінформполітики, театральна постановка символізує реконструкцію вагона, в якому перевозили кримських татар під час депортації. Згідно з офіційними даними, загалом було депортовано понад 180 тисяч осіб. За кримсько-татарськими джерелами – понад 400 тисяч. Заходи до роковин відбулися й в інших містах. У Миколаєві акція до річниці депортації була нечисленною. Згадали люди і про сьогоднішні утиски кримських татар у Криму. Тих, хто наразі не має права навіть на словесний протест, підтримали мовчазним флешмобом. Дуже важливо тим, щоб ми такими мероприятиями напоминали, що ужасне прошлое не должно повториться в новой нашей жизни. Ведь в депортации крымских татар депортированы болгары, немцы, армяне. И вы знаете, я склоняю голову перед этими народами, которые смогли сохраниться, приумножиться и нести свою культуру, традиции и обычаи уже в сегодняшнем 2019 году. А это было возможно только благодаря единству.